23 день в Канаді, 6.07.23. Сьогодні в нас четвер. Сьогодні день. Як завжди, добре. Сьогодні гарний робочий день. Зранку встав, приготував собі сніданок. Приготував собі сніданок, випив кави. З власниками зустрівся, так як я сьогодні на 9 годину. І виходив пізніше, вони, як на диво, двоє попросипались. І розговорились, і я кажу, що в мене 7 числа, 7.07, маю запис на Фудбанк на 12 годину. Та добре, вони без проблем, але я кажу, може буду завтра на роботі. Просто спитався, чи могли б вони забрати. Та вони кажуть, добре, я зразу їм перекинув QR-код. Тут дуже все просто. Реєструється люба людина, якщо не може забрати, пересилає кому-небудь QR-код, з ним може забрати інший. Навіть не треба документів. І собі спокійно пішов на роботу. На роботу добрались вчасно. Я доїхав до зупинки, де зустрівся з напарником, він мене підвіз. Ми сьогодні були тільки двоє на роботі, всі решта були вихідні, роботи небагато. От ми сьогодні доробили пінопласт, обклеювали таку типу арку над дверями довгу, то кілька супермаркетів, і від початку до кінця має бути така арка, ми обклеїли, сіткою обробили, заштукатурили. Сьогодні в нас вийшов повний робочий день, 8-9 годин, мінус обід, 8,5 годин, але ми чуть-чуть не доробили. В нас застала ураган, навіть в телефоні. Прийшло штормове попередження, обережно, шторм. Почалось чуть-чуть накрапати, нам лишилась ще одна колона, і там чуть-чуть, ну, півгодини роботи. Півгодини, ну, година максимум з прибиранням. І крапає чуть-чуть. Але ми були під рештуванням, і думаємо, так, закінчимо. А воно як вальнуло, град, ну, такий як кукурудза. Великий град влупив, нічого не видно, води стільки намело, що там, як виїжджаєш з парковки на центральну дорогу, то центральну дорогу залило, пороги в машині не було видно. Пороги, ще трошечки в машину затекло, якби там постояти. То ми помокли, повністю попромокали, добре, що якийсь змінний одяг був. В мене є напарника. І ледве то все позапаковували, все в його машину позапаковували. Теж недобре, бо то купа інструментів мокре таке. Я в його машині переодівся, то забув в нього штани свої робочі. Завтра заберу, завтра ми знову поїдемо на той самий об'єкт, поїдемо. Раніше, нема чого, ми сьогодні на 9 годину аж. Бо начальника не було там. Мав підвести клей. До речі, мішок клею змок. Повністю той ураган настиг нас зненацька. Жесть. От. І він мене підвіз додому. Я приїхав, приходжу, а дивлюсь, Фудбанк вже вдома. Власники поїхали сьогодні і забрали сьогодні. Хоча назначено на завтра, на 12 годину в обід. Хочу спати. От, і забрали сьогодні. Там мені говорять, що це, і кажу, мені нічого не треба. І так вони їсти готують, і багато чого роблять, кажу. Пакуйте все, куди хочете, в холодильники. Дали таке відерко велике морозиво, якогось там м'ятного з шоколадом. То я щось морозиво не дуже, то якраз... А вони люблять на десерт морозиво. Сьогодні на десерт зготували мені кукурузу. Дуже смачна кукуруза, тут не знаю, звідки вони її привезли, бо тут вона не росте в них, тут клімат не дуже. Мало сонячних днів, отакі от кукурузка тут не дуже росте, а привезли дуже смачна. Я з'їв собі кукурузу, а вони морозиву. От, забрали Фудбанк. Подзвонив до напарника, в нього теж Фудбанк назначений, але на 8-7, на суботу. І я йому кажу, щоб пішов завтра, бо завтра в нього вихідний. І нехай попробує забрати завтра. От таке от. Підсушив трошечки взуття робоче феном для волосся, бо все мокре. Треба буде заїхати на секунд і ще собі взяти ще якихось шмоток.
Бо тих мало, один комплект дуже мало. Маю, що там одні штани якраз собі купив. На завтра буде. От, то і таке. Прийняв ванну. Зараз ще обов'язково пройду англійську, всі свої додатки. І віддихати. Бо завтра плануємо на 8 впасти на об'єкт, щоб швидше то зробити. Бо завтра знову теж якісь дощики передують, так що завтра я візьму парасоль. Сьогодні парасоль би мене не врятувало. Такий ураган був, що капець. От так минув мій день.